Олег Ляшко, Радикальна партія. Багато хто говорить, що 3200 мінімальна зарплата – це мало. Мало це чи багато, треба спитати в людей, які живуть сьогодні на пенсію 947 гривень на місяць. Мало це чи багато, треба спитати в тих, хто отримує мінімальну зарплату 1200 гривень на місяць. Тому я вважаю абсолютно правильною ініціативу, і уряд нарешті почув нас, що ми рік добивалися, ще півтора, щоб ви підняли зарплату. Але ми вважаємо, що 3200 – це мало. Мінімальна зарплата має бути 5000 гривень на місяць, тому 3200 – це як перехідний етап. Спочатку 3200, а давайте по результатах першого кварталу знову піднімаємо мінімальну зарплату і встановлюємо її на рівні мінімум 5000 гривень на місяць. Те саме стосується мінімальної пенсії. Ми вимагаємо від уряду індексувати пенсії, особливо тих людей, які отримують пенсію менше 1000 гривень, і встановити її на рівні не менше 3000 гривень на місяць. Олесь.